Hey, hello to our friends and partners from Parliament of Europe. Шановні колеги, друзі, сьогодні 365-й день трьохденної війни, якою і планував ворог. Навіть наші партнери з НАТО давали нам не більше 7 днів або тижнів. Але 9 років війни, включно з роком широкомасштабного російського вторгнення, показали. Українці здатні здобувати блискучі перемоги. Ми – нація волелюбного народу, хоробрих солдат і талановитих командирів, які здатні вести високотехнологічну війну і вигравати її. Хочу нагадати, що з нашої команди з лютого-березня минулого року жодна людина не втекла зі напівоточеного Києва до укрепрайонів Львова, Хмельницького, Мукачева і Франківська. Бо створена з 14-го року армія України за стандартами НАТО, яку ми передали в 19-му році, ми були впевнені, що здатна зупинити ворога і перемогти Росію. Ми були впевнені, що вистоїть Київ, вистоїть і Україна. В перші дні після ракетних ударів Росії на базі нашого офісу був спалений один із штабів територіальної оборони, і вже через 12 годин ми виступили на оборону Києва. З першого дня ми заявили про принцип внутрішньої єдності, коли вся країна об'єдналася і має об'єднатися навколо перемоги. Немає ніякої великої Росії, ми це довели. Є банда хижаків, яка об'єдналася навколо божевільного фюрера. Літаки, ракети далекого радіусу дії, протиповітряна оборона, засоби радіоелектронної боротьби, танки, бронемашини. Нам потрібні не колись, потрібні зараз для того, щоб весною забезпечити наступ Збройних сил України. І так само, як ми вимагали рік тому 50 мільярдів для Збройних сил, так і зараз ми вимагаємо, щоб 30 тисяч гривень кожному воїну були недоторкані. І ми просимо поставити законопроект 1906 зараз. А в кого забрати? Забрати в єдиного марафону 2 мільярди, які вміють любити Україну лише за гроші. Попереду ще багато втрат і випробувань, але перемога не за горами. Хіба що за Кримськими горами, де стоїть наш прапор. Слава Збройним силам України і слава Україні!